Вітаю, колеги. Короче, застосовую скотч. Скотч при склейці. Маю такі ламельки. Такі щити, назвемо їх так. Буду їх склеювати. Використовую скотч для позиціювання. Взагалі планував то стропцинами склеювати. Там вже зафрезерував. Там вже на тій стороні зараз я переверну. Побачите, я вже зафрезерував для ламельок, навіть було, спозиціонував їх. Тобто ті щити. Ну, але щось мені підказало зверху. Слухайте, нащо тобі ті струбцини, ламелі і так далі. Ну там дядьки забугорні. Видно, як склеюють на скотч. Ну, тобто використовують скотч для фіксації. Ну, я вирішив використати також скотч для фіксації. І знаєте, досить файно. Я вже, то вже в мене чергова деталь така. Ну, скажу я вам, прикольно. Прикольно, зручно і офігенське. Оп. Тут було зафрезеровано. Так, треба спочатку. Люку змести, щоб було мені чистеньке. Бачите, вже було зафрезеровано, воно було вже спозиціоновано. Ну, але тут в останні моменти я собі подумав, чому б не використати скотч. І ви знаєте, то дійсно виправдано. Скотч нормально себе показав з хорошої сторони. То не є якийсь лайфхак. То просто дуже давно придумано, давно вже тим люди користуються. Ну, а я взяв, використав то. Не знаю, наших щось столярів я навіть і не наблюдав. Щоб так дуже використовували скотч. Ну, є інколи. Може, робота ще специфічна. Але повірте, для позиціювання це те, що треба. Я от працюю і вирішив поділитися. Тому що хтось не використовує такий метод. Раз. Ну, так, все ладні. Що ти дожму? Все чітко. От такий лайфхак, не лайфхак, але він працює. Потім покажу результат. Все. Отаке моє столярне рукожопство. Але тихо. Тихо. Нікому не розказуйте. Бувайте. Ну от, прийшло трохи часу. І я знімаю зі стропцин. І здираю скотч.
Отакі от результати. Чикарно. Чикарно. Що по-нашому означає шикарно. От бачимо, яка склейка. Якість з склейки. Так що, друзі, все працює. От вже трошечки наклеїв. Є вже кілька таких склейок. Все, побачимось.